Актеміс. Це все для рибалки. 4000, 21-2. Четверте місце. 2К. 4676 балів. Третє місце, де Вірчинаман. Ні, це не вони. Це не вони. Де хмельницькі хлопці? Є чого. Ну, їх нагородимо третім місцем після першого, я понял. Третє місце, сумою балів. Друге. Ну, що, пропускаємо їх чи що? Та, ну, то, хоч... Ні, ну то скажи, скільки в них сума балів. Так, да, 7035 балів. Кукурузко. Команда. Так. Друге місце. Сумою балів 8275. 5 риб вони здали. Команда Рибак. Рибак Віктор, Тетюк Леонід. Ходіть туди, не заморочуйте. Так, шапку треба знімати. Дай Бог. Ні. Так, і вам. Раз. Дамі, тут той каже. Друге місце. Увага. Я живі. Так, форма гарна. В принципі, перед першим місцем у нас є така номінація, як Big Fish. Десь вона була тут. Big Fish, команда Альборелла. Щука 88 сантиметрів. Де ви є? Ходіть сюди. Скільки вона мала? 6? 5800. 5800. Ваша? Ваша? Давай туди, я нагороджу. І далеко команда не втікає, тому що, увага, крім Big Fish'у, сумою балів 12753, команда Альборелла посіла перше місце. Молодці! Паш, ви самі? Де? Де напарник? Я не розумію. Вам не вийде. Оцей. Тоді вам цей. Молодці. Звичайно, увага, хлопці. Гурніть. Кращий, гарний.